Рятувальники Тернопільщини закликають громадян бути уважними та обережними під час перебування на кризі. З цією метою фахівці служби порятунку провели профілактичний рейд на поверхні зимового тернопільського ставу. Рятувальники вкотре пояснили любителям зимової риболовлі, яких заходів безпеки необхідно дотримуватись, аби вихід на замерзлу поверхню водойми відбувся без неприємних наслідків. Безпечним вважається лід при температурі повітря нижче 0 градусів. Для одиночного пішохода це є лід блакитно-зеленуватого кольору товщиною 5-7 см. При масовому переході через лід товщина льоду повинна становити не менше 15 см. Люди повинні рухатися колоною на відстані 5-6 метрів один від одного. Для масового катання на ковзанах товщина льоду повинна становити більше 25 см, для одиночного – 15. Любителі зимової риболовлі повинні мати з собою жилет, а також мотузку 15-20 метрів довжиною. І пам'ятати, що вживання спиртних алкогольних напоїв призводить до трагічних наслідків.